Добрий день, шановні колеги. Дозвольте представити доповідь «Кислотозалежні захворювання. Сучасна тактика застосування інгібіторів протонової помпи». До цієї групи належать всім добре відомі захворювання травної системи. Ми обов'язково враховуємо кислотність при використанні схем антихелікобактерної терапії, а також не забуваємо, що гіперактивність є одним з провідних факторів ризику кровотечі, варикозно-розширених вен та стравоходу та ерозивно-виразкових уражень гастродуоденальної зони. Сьогодні антисекреторними препаратами першої лінії, препаратами, які ефективно впливають на рівень кислотопродукції шлунка, визнані інгібітори протонової помпи. Згідно зі статистикою, близько 15% населення у різних країнах використовують інгібітори протонової помпи. Приблизно чверть пацієнтів отримують ІПП не менше 1 року. І ІПП значно впливають на якість життя пацієнтів. Вибачте за технічне. В Україні сьогодні доступні 6 молекул ІПП, незважаючи на те, що всі з цих молекул взаємозамінні, дозвольте звернути вашу увагу на пантопразол з торговельною назвою Залапен, що випускається одним з лідерів української фармацевтичної промисловості компанією КУСУ. Як молекула, пантопразол найбільш вивчена молекула після омепразолу. Пантопразол застосовується з 1994 року, схвалений для застосування більш ніж у 100 країнах і на сьогодні має понад 1 мільярду призначених курсів лікування. Проведено понад 100 клінічних досліджень з оцінкою його ефективності. Тривалість досліджень з оцінкою безпеки становить понад 15 років. Пантопразол має низку переваг серед інших ІПП за фармакокінетичними параметрами. Пантопразол має високу біодоступність. Важливою особливістю та перевагою пантопразолу є тривалість інгібування протонової помпи. Після припинення прийому пантопразолу шлункова секреція відновлюється лише через 46 годин. На відміну від інших молекул, пантопразол істотно не взаємодіє з системою цитохрому P450, тому позбавлений багатьох міжлікових взаємодій. Протягом останніх 2 років вийшли друком практичні поради і застосування ІПП в різних клінічних ситуаціях за досвідом професійних спільнот наших американських колег. В своїй доповіді мені хотілося б розглянути деякі клінічні важливі положення цих рекомендацій. Отже, при ГЕРГ сучасна парадигма змістилася у бік персоналізованого підходу до оцінки та лікування симптомів захворювання. При первинному зверненні пацієнту з типовими симптомами рефлюксу без симптомів тривоги може бути призначена емпірична терапія одноразовою дозою ІПП з оцінкою відповіді через 8 тижнів. Після цього строку пацієнтів поділяють на тих, хто відповів на терапію, і тих, хто рефрактерний до неї. Тим, хто відповів на терапію, поступово знижують дозу до найнижчої ефективної. І якщо симптоми залишаються під контролем, титрують далі до терапії на вимогу. У разі відсутності відповіді або часткової відповіді пацієнту може бути запропоновано збільшення дози до 2 разів на добу або перехід на інший, більш ефективний ІПП з одноразовим прийомом на добу. Пацієнтам, у яких на тлі тривалої терапії ІПП відповідь залишається субоптимальною, пропонується детальне дослідження стравоходу з метою визначення доцільності продовження терапії. У яких же випадках рекомендовано тривале призначення ІПП? Приблизно 20% налікованих пацієнтів із ГЕРБ мають ерозивно-виразкове ураження стравоходу з перспективою розвитку кровотечі або формування структур.
виявлено, що майже у всіх пацієнтів при рефлюкс, езофагіті, СІ або ДІ за Лос-Анджелеською класифікацією після відміни лікування протягом 6 місяців виникає рецидив. При цьому рецидив може виникнути вже через 1-2 тижні після відміни ІПП. Тому таким пацієнтам рекомендовано приймати ІПП довічно. Як підтримуюча терапія, зазвичай ефективна половина лікувальної дози. Ерозивний езофагіт часто має місце в осіб із підтвердженим стравоходом Барета. Крім зазначених ускладнень, при стравоході Барета тривалий прийом ІПП знижує ризик розвитку аденокарциноми стравоходу. Застосування ІПП сприяє досягненню ремісії у половини пацієнтів симптоматичним езофільним езофагітом. Відміна ІПП у пацієнта, який раніше відповідав на їх прийом, може призвести до активного рецидиву. Однак, якщо пацієнт з езофільним езофагітом відповідає на місцеве застосування кортикостероїдів, призначення ІПП може не знадобитись. Як правило, у всіх цих випадках ІПП призначають у стандартних дозах із тетруванням до мінімально ефективної дози. Високі дози ІПП показані при синдромі Золінгера-Пелісона. Статистично значущий ефект було підтверджено для полегшення симптомів диспепсії при використанні дози ІПП один раз на день. У зв'язку з цим рекомендується призначати емпірічну терапію ІПП пацієнтам віком до 60 років з негативним результатом тесту на Хелікобактер та пацієнтам, які продовжують відчувати симптоми після ерадикації. Тривалість курсу, що рекомендується, від 2 до 8 тижнів. Однак, якщо пацієнти не відзначають покращення симптомів після 8 тижнів терапії, прийом ІПП слід припинити. ІПП не слід призначати для емпіричного лікування гортанно-глотичних симптомів, таких як хронічний кашель, грудка в горлі або захриплість. Пацієнтам з ізольованими позастравохідними симптомами ГЕР необхідно проводити попереднє дослідження стравоходу. І щодо хелікобактерна інфекція. Вона не втратила своєї актуальності. Із неінвазивних тестів методом першої лінії виявлення активної інфекції визнаний антиген бактерії УКАЛІ. Аналіз використовують як з метою початкової діагностики, так і для підтвердження ерадикації після лікування. Антиген хелікобактер не має перехресних реакцій з іншими антигенами. Тести мають високу чутливість та високу специфічність. Хібно негативний результат може бути у разі порушень правил збору кала, наприклад, великий часовий інтервал між збором калу та вимірюванням, висока температура зберігання зразку. А також зверніть увагу при низькому бактеріальному навантаженні та якщо зразки калу не оформлені, водянисті, в цьому разі відбувається розведення хелікобактер пілорі специфічних антигенів. Тестування слід проводити через 2 тижні після закінчення прийому інгібіторів протонового помпу або через 4 тижні після закінчення антибактеріальної терапії. Серологічне тестування використовується для визначення титру антитіл імуноглобуліна G проти хелікобактери у сироватці крові пацієнта. Перевага серології в тому, що в разі первинної діагностики результати тесту не залежать від терапії ІПП або застосування антибіотиків. Однак, оскільки антитіла імуноглобуліни G присутні протягом дуже тривалого часу, це від тестування є неприйнятним для моніторингу ерадикації. Основні положення, що стосуються хелікобактерної інфекції, з позиції доказової медицини було уточнено в 6-му з цієї серії Флорентійському консенсусі 2021 року. Використання подвійної дози ІПП
два рази на день при двотижневій тривалості лікування успішно застосовується вже кілька років у всьому світі під назвою оптимізована ерадикаційна терапія. Під час обговорення менеджменту інфекції 97% експертів підтримують це положення, однак залишаються нерозв'язаними. Чи можуть високі дози ІПП підвищувати ефективність чотирикомпонентної терапії, а також ефективність схеми високодозової подвійної терапії в Європейському регіоні? Інгібітори протонової помпи показані користувачам нестероїдних протизапальних засобів з високим ризиком кровотечі з верхніх відділів травневої системи. Це пацієнти, які приймають високі дози цих засобів, пацієнти у віці старше 65 років з виразковою хворобою в анамнезі та або одночасним застосуванням антиагрегантів, антикоагулянтів або кортикостероїдів. Минулий рік було опубліковано змістовний аналіз наших американських колег під назвою «Спільне призначення подвійної антитромбоцитарної терапії та інгібіторів протонової помпи. Поточні рекомендації». 2009 рік ми отримали попередження FDA про те, що омепразол та езомепразол можуть обмежувати антитромбоцитарну активність фепідагрину. Було показано збільшення ризику повторного інфаркту міокарда на 40% протягом 90 днів після виписки пацієнтів з лікарні. І пов'язують цей негативний результат із загальним шляхом метаболізму зазначених препаратів за участю ферментів печінки цитохрому 450. В цьому ж огляді зазначено, що пантопразол є безпечним ІПП для застосування в таких випадках. Пантопразол не пригнічує цитохром 450, тому не асоціюється з повторними госпіталізаціями з приводу інфаркту міокарда. Після першої фази детоксикації за участю інших сімей цитохромів він вступає у другу фазу цитозольного сульфатування з утворенням сульфату. Отже, пантопразол має найменший потенціал взаємодії з іншими лікарськими препаратами. Це є важливою перевагою пантопразолу і робить його незамінним помічником у лікуванні поліморбідних пацієнтів. За статистикою, пацієнти старше 65 років у середньому приймають від 3 до 8 препаратів одночасно. При прийомі одночасно понад 10 лікарських засобів ризик небажаних явищ та негативних лікарських взаємодій досягає 100%. Враховуючи особливості метаболізму пантопразолу, він є ідеальним ВП для пацієнтів, які одночасно приймають багато ліків. Прошу зосередити увагу, що залатпен має таблетовану форму випуску у двох дозуваннях 20 та 40 мг. І це зручно для підбору оптимальної дози та її титрування в терапії кислотозалежних захворювань, як у дорослих, так і у дітей. А також для призначення пантопразолу у відповідних схемах антихелікобактерної терапії. Щодо безпеки застосування ІПП, також звернемося до відповідних практичних порад. Це відповіді на питання, що турбують нас усіх. Отже, якщо немає додаткових показань, довгострокові користувачі ІПП не повинні регулярно використовувати пробіотики для запобігання інфекції, підвищувати споживання кальцію, вітаміну В12 або магнію понад рекомендованої добової норми. Також не рекомендовано перевіряти або контролювати мінеральну чинність кісток, креатинин сироватки, магній або вітамін В12. Дозвольте представити результати власного дослідження, що було проведено у 2018 році. У відкритому порівняльному дослідженні взяли участь 97 пацієнтів диспепсії. Обстеження та лікування проводилися амбулаторно. Методом випадкової
Виперті пацієнти були розділені на три групи з призначенням препаратів, що найбільш часто використовують в клінічній практиці. Це пантопразол, в нашому дослідженні це був Золапент компанії Кусум Україна. Другим препаратом був гель алюмінію фосфату, а третім – дратаверин. Курс лікування складав 14 днів. Дози і режим прийому наведені на слайді. Терапевтичну ефективність і задоволеність пацієнта терапією оцінили в балах за візуальною аналоговою шкалою. Результати дослідження показали найбільшу ефективність і максимальне значення задоволеності терапії в групі застосування Золапента. Отримані достовірні відмінності від оцінок пацієнтів інших груп. Високі оцінки пацієнта на терапії Золапентом, на наш погляд, пов'язані перш за все з ефективним усуненням клінічних симптомів. У пацієнтів, які отримували гель алюмінію фосфату, результат був гірший, та в групі популярного неселективного спазмолітика дротаверину виявлена найнижчу клінічну ефективність та найнижчу задоволеність терапії. Припинення лікування пацієнти аргументували дискомфортом при прийомі таблетки, внаслідок аніміння язика, гіркоти в роті. Також було відзначено знищення артеріального тиску, поява закриту. Потрібно враховувати, що передозування препарату може стати причиною смерті людини. Такі випадки висвітлені в науковій літературі. Це пов'язано з реалізацією кардіотоксичного ефекту дротаверина внаслідок його підвищеної трудності до міокарду, прямого впливу на пейсмейкерну активність серця з одночасним впливом на судинну стінку. Отже, за підсумком, ІПП є кращим варіантом вибору стартової терапії при гіперактивних станах. І закривав це наочно показав Золапент. Золапент виробляється на сучасному обладнанні відповідно до вимог GMP та відповідає за біоеквівалентністю оригінальному препарату. Оптимальна ціна за високої якості та ефективності робить цей препарат доступним для багатьох пацієнтів. З медикаментозного арсеналу на моторну функцію верхніх відділок мають вплив прокінетики. І серед них найбільшим попитом користується домперидон. Високоселективний блокатор периферичних допамінових рецепторів. Домперидон підвищує тонус в нижньому відділі стравоходу, покращує антрадуоденальну рухливість і прискорює випорошення шлунка. Всім докторам добре відомі препарати компанії Кусум Домбрид та Домбрид СР. Особливістю форми Домбрид СР є те, що частина таблетки представлена у вигляді домперидону негайним вивільненням протягом перших 30 хвилин, друга частина таблетки з уповільненим вивільненням діючої речовини, час вивільнення 12 годин. Для пацієнта є зручним прийом один раз на добу з ефективним усуненням нудоти, блювання, почуття переповнення шлунка, здуття в епігастральній ділянці, печії, що спостерігається після їжі. Позитивну клінічну динаміку можна посилити у разі комбінування препаратів Золапент та Домбрид СР. Це доцільно при таких порушеннях моторики, як гастропарез, порушення акомодації шлунка, порушення ритму перистальтики. Ну, зокрема, гастропарез у вигляді ослаблення моторики антрального відділу шлунка з уповільненням евакуації вмісту спостерігається у половини пацієнтів функціональної дискапсії. Отже, лікуйте пацієнтів з кислотозалежними захворюваннями ефективно. Ваша компетентність у виборі надійного ЕПП забезпечить відновлення та збереження здоров'я ваших пацієнтів. Дозвольте закінчити доповідь. Вдячна вам за увагу. Бажаю миру та здоров'я вам та вашим пацієнтам.